Вітаю, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Через значні втрати Росія проводить таку собі альтернативну мобілізацію. Вони агітують людей у найбідніших регіонах серед проблемних слоїв населення та набирають так званих добровольців для участі у бойових діях. Ці бовдури підписують трьохмісячний контракт і через 10 днів навчань відправляються до нас на завершення свого короткого військового шляху. Водночас командування окупантів намагається відновити свої лінійні підрозділи. Для більшості таких недовоїнів це квиток в один кінець. Ось так російська влада утилізує власне населення, розповідаючи їм казки та відправляє до нас на убій. А ми, в свою чергу, зустрічаємо їх так, як вони на те заслуговують. Разом до перемоги! Слава Україні!